Потужні двигуни, гучні клаксони, ексклюзивні авто. Понад сотню незвичайних автівок можна побачити в Миколаєві. Їхні власники створили спеціальний форум, де діляться інформацією про те, як переробляють своїх залізних коней. Деякі секрети вони розповіли і нашим кореспондентам. Деякі автомобілі у звичайному щоденному режимі навіть не експлуатують, бережуть для змагань та автопробігів. Активний учасник автофорумів Олександр має дві машини. Одну з них він ретельно прокачав, сподіваючись завоювати якомога більше перемог на змаганнях з драгрейсингу. У мене десь порядка 15 кубків. Прошлый, позапрошлый год практически на всех драговых мероприятиях я занимал места от первого до третьего. То есть я без кубков так практически не уезжал. Щоб зробити своє стандартне авто потужнішим та гарнішим, автолюбителі не шкодують ні часу, ні грошей. Мы решили построить турбо, 2,8 литра объем, но поставили большую турбину и мощность подняли почти два раза. Сейчас максимальная мощность пиковая в автомобиле достигает 800 лошадиных сил. А от інший автолюбитель Олександр додаткові кінські сили просто намалював. Многие скажут, что это как бы это тюнинг не для этой машины. Ну, машина это моя, судить мне. І ділася вона для себе. Ринкова ціна вже переобладнаного автомобіля десь 30 тисяч доларів. Та якби навіть і давали більше, Ігор ні за що не погодиться продати удосконалене власними руками автодітище. Ні, тут не тільки гроші, тут і душа. І я сподіваюся, не настане такий момент, що мені треба буде його продати по якійсь необхідності. Миколаївські кулібіни зробили деякі свої автівки гідними експонатами виставки технічних досягнень не тільки за потужністю. Для Сергія важливо, як звучить в машині музика. Унікально тим, що там трохи стоїть автозвук, який своїми руками довго встановлювався в процесі установки. Тоже денег много было потрачено, ну, это дело такое. И, в принципе, машина звучит как бы на автозвуковых соревновательных уровнях. Усі вони різні, з різними автомобілями, звичками, стилями водіння та уподобаннями. Та єднає їх любов до автомобілів. Олександра Козакова, Наталія Смирнова, Андрій Смирнов, телеканал «Інтер», Миколаїв.